Вітаю всіх, хто дивиться телебачення «Тисманиця». В ефірі програма «Гість студії» і я, її ведуча Марія Молощак. Сьогодні гостем нашої студії є завідувач Богородчанського міжрайонного відділу обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. Доброго вечора, Валентина Федорівна. Я знаю, що ви займаєтеся аналізуванням показників захворюваності серед населення. Розкажіть нам, будь ласка, як зараз виглядає картина захворюваності? Останнім часом дуже багато ведеться розмов про катастрофічний стан вітчизняної медицини, про скорочення тривалості життя людей. Очевидно, це виклик суспільства. Основною цінністю держави є людина, і заради людини держава має виконувати, вирішувати багато проблем, основна з яких – це здоров'я людини. Якщо говорити про загальнонаціональний показник смертності, то він становить 14,4 на тисячу населення. Обігнати Україну в цьому антирейтингу вдалося тільки африканській країні Лесото. А за показником народжуваності, на жаль, Україна знаходиться на 182-му місці з показником 10,72. Якщо аналізувати показники по Тисманицькому району, то по смертності у нас показник майже нас доганяє 13,0. А по коефіцієнту народженості 9,5. Я аналізую ці показники після об'єднання наших районів, що ми контролювали, то за 5 років від 2012 року природний приріст населення в Тисманицькому районі з показником мінус погіршив у 7 разів. Якщо в 2012 році цей показник становив мінус 0,5, то в 2016-му мінус 3,5. Така, на жаль, сумна статистика. Якщо говорити по дільницях по Тисманицькому району, то у нас показники власне природного приросту з мінусом мають такі дільниці, як Стриганецька – мінус 9,5, Підлузька – мінус 9,5, Павлівська – мінус 8,7, Єзупільська – мінус 5,9, Ганусівська – мінус 5,6, Ямницька – мінус 5,4. Причому, якщо цей показник у 2015 році був плюс 0,1, то в 16-му році він вже став знаком мінус. Якщо говорити про причини, найбільша кількість людей в Україні помирає від серцевих захворювань і інсультів. Саме артеріальна гіпертензія в сумнозвісній компанії з цукровим діабетом, атеросклерозом, надмірною масою тіла є однією з причин старіння і смертності населення. Аналіз захворюваності в Тисманицькому районі показав, що найвищі показники захворювань системи кровообігу. І це, власне, показник 633 на тисячу населення. Якщо говорити про причини смерті, то, власне, із 1075 померлих від хворіб системи кровообігу померло 788. Це практично ідентично, як захворюваність, так і смертність. Якщо говорити цієї ж групи хвороби, то високий показник гіпертонічної хвороби – це є 313 на тисячу, ішемічної хвороби серця – 202 на тисячу. Відбулося зростання кількості інсультів. 130 було у 2012 році і 220 у 2016 році. До речі, за 16 рік померло 54 людини від інсульту. Якщо говорити про атеросклероз, так само маємо зростання. Ця хвороба пов'язана із рівнем холестерину, з високим рівнем холестерину в крові, на що безпосередньо впливає також стан харчування. На високому рівні, як правило, показники органів дихання, вони кожного року є, найвищі ті показники органів травлення, це є 135 на тисячу населення, сечостатевої системи 97 на тисячу, ендокринної системи 82, органів шкіри 75 і кістково-м'язевої системи. Я хочу зупинитися на захворювання сечостатевої системи. Порушення функції нирок, як правило, веде до високого тиску. І тут є, скажімо, дві проблеми.
або це гіпертонічна хвороба, або функція нирок, яка може спричинити утворення каменів. І так само це все залежить від правильного способу життя і, до речі, споживання води. Оскільки з водою організм видаляє токсини, якщо недостатньо води, тоді утворюються солі, які потім переходять у камені. І, власне, по Тисменницькому району відмічається зростання хворих з каменями нирок. Якщо це було в абсолютних числах 356 у 2012 році, 435 у 2013, 488 у 2015 і 516 у 2016 році. Тобто ми маємо таку тенденцію до зростання. Ще би хотілося звернути увагу на хвороби ендокринної системи, порушення обміну речовин і розладу харчування. Ці показники так само мають тенденцію до зростання і особливо турбує зростання хворих на цукровий діабет. Знаємо, що цукровий діабет скорочує середню тривалість життя, призводить до тяжких наслідків інвалідності, зокрема до ампутації, до ниркової недостатності, до сліпоти. Тому, звичайно, оця проблема потребує особливої профілактики. У 2012 році хворих таких було 2100, через 5 років вже їх стало 2615, тобто на 500 хворих стало більше. Звичайно, також, оскільки ця група захворювань включає порушення органів травлення, харчування, розладу харчування, то турбує проблема ожиріння. От, власне, по нашому району, причому вона йде і в дитячому віці, і в дорослому віці. Таких хворих у 2012 році було 550, у 2016 – 640. Я вам дуже дякую. Розкажіть, будь ласка, який стан захворюваності серед дітей та підлітків? Серед дітей ми маємо найвищі показники захворювань, власне, ендокринної системи. Цей показник є десь 110 на тисячу населення. І так само турбує зростання кількості дітей з ожирінням. 137 було у 2012 році, 189 у 2016. Маємо також зростання захворюваності органів травлення. Показник був 86,7 у 2015 році і 91 у 2016 році. До речі, серед тієї групи захворювань зростають також гострокишкові захворювання. Показники зросли більше як у два рази – від 317 до 689. За результатами профілактичного огляду зросла захворюваність дітей з пониженням гостроти зору. Ну, це, як правило, воно в школі, це є і надмірне захоплення комп'ютером, і перегляд телебачення, і книжки, і недостатня освітлюваність. Тобто це проблема, скажімо так, трошки шкільна. Звичайно, турбують захворювання органів дихання, і особливо це хронічні захворювання мигдаликів і аденоїдів. Ці хвороби є небезпечні тим, що в майбутньому вони можуть привести до ревматизму, до серцево-судинних захворювань, лор органів в загальному і вуха. Тому, власне, лікування в дитячому віці особливо важливе. Хоча ми бачимо, що такі ж самі показники і серед підлітків маємо. Причому, якщо проаналізувати на тисячу населення захворюваність дитячого населення і підлітковому, то в підлітковому віці майже у два рази ці показники є вищі. От ми маємо, наприклад, зростання захворюваності ендокринної системи серед підлітків від 142 до 154. Тобто, якщо в дітей це був 100 показник, то вже в підлітків є 154. Органів травлення. Якщо в дітей він не доходить до 190 з чим-то, то серед підлітків це є 159. Захворювання шкіри.
У дітей вони йдуть 80 на тисячу, у підлітків 168. Серцево-судинної системи 87 було у 2014 році і 114 у 2016 році. Особливо треба зупинитися на проблемі захворювань нервової системи. Ми відмічаємо зростання цих показників і в дитячому віці. Там показник захворювань нервової системи становить 21 у 2016 році, у 2012 році це був 15,4, а у підлітків 67 у 2012 році і 85 у 2016 році. Ну, існує така проблема і шкільного стресу. Вона доказана є, по-перше, що і п'ятиденне навчання, недосконалості цього навчання, тому що йде по 7-8 уроків в день, навантаження велике, режиму немає відповідного, діти багато готують домашніх завдань, тобто ця проблема потребує особливої уваги і великої профілактики. На жаль, ми трошки усунуті від цього, тому що наші контрольно-наглядові функції ліквідовані з ліквідацією санепідстанції. Ми аналізували і розклади занять, і тримали це питання на контролі, які здавали рекомендації, зараз цього немає. Тому це все стоїть на контролі відділів освіти. Ну і ще така проблема, як новоутворення. Трошки сумно, тому що в нас зростають новоутворення серед, власне, підлітків. Якщо у 2012 році це було 24, то у 2016 – 29. В загальному захворюваність новоутвореннями знижується, але от в дорослому віці ця група захворювань є на другому місці за причинами смертності. На вашу думку, що є причинами високого рівня захворюваності серед населення? Ну, скажімо, якщо говорити такі глобальні проблеми, то, звичайно, це не тільки медична проблема і не тільки соціальна. Це так само проблема здорового способу життя. Способу життя взагалі. Як ми знаємо, у нас існує проблема алкоголізму. Існує проблема тютюнопаління. Вона настільки, ну я говорю взагалі про проблему в Україні, вона настільки гостро стоїть, що набула вже, наприклад, тютюнопаління, це є дійсно як епідемія. Вона масштабів епідемії. Україна займає сумне перше місце за рівнем тютюнопаління серед дітей. Це є 40% дітей до 18 років палять. І якщо говорити, що 39 мільйонів палять систематично, то якщо говорити, статистика така підтверджує, що до 2020 року кожної секунди буде помирати люди від коріння. Тобто це, звичайно, мусить бути масштабна пропаганда, мусять бути якісь такі міри, щоб і населення це розуміло, і медики, ну і кожний, зокрема. У нас є ще така проблема наших традицій, я би сказала. Якщо говорити суто європейців, то, можливо, вони, ну, є там проблема і пивного алкоголізму, але от суто горілку, спирт вони п'ють менше. У нас настільки це якось вкоренилося, прямо як алкогольний терор, будемо казати. Так, ніхто ніби й не пропагує пияцтво, ніхто не пропагує алкоголізм, але оцю захищають одну чарочку, от мусиш випити, і це вже починається від підлітків. Що сумно? Сумно, що, як правило, алкоголізм веде до цирозу печінки, і ми маємо велику смертність від цього. Якщо аналізувати, власне, Тесменницький район, то якщо в минулому році померло 14 людей від цирозу печінки, то в 2015 році 14 людей, в 2016 – 21 людина. Тобто це, звичайно, дуже сумно. Небезпечним захворюванням є також інфекційні захворювання. Який зараз, так. Яка картина у нашому районі?
Серед інфекційних захворювань, якщо говорити про дитяче населення, то основна проблема, звичайно, були гострі респіраторні захворювання, грип. Ну, ви знаєте, в нас був спалах і, звичайно, було припинено навчання навіть у школах. Цей показник у нас в 2016 році становив 94 проти 35 у 2015 році. Зросла захворюваність на гострі кишкові інфекції, я вже звертала увагу, і захворюваність на кашлюк. Показник становив 170 проти 82. Якщо говорити про доросле населення, то найбільша проблема в нас, звичайно, туберкульозу органів дихання. Якщо по Україні цей показник становить 50 на 100 тисяч, то в Тисменницькому районі показник туберкульозу органів дихання становить 59. І якщо взяти туберкульоз легенів, то показники ще гірші. По Україні, по області цей показник 46, по Тисменницькому району 59 і 8. Із 15 захворілих медпрацівників, на жаль, в Тисменницькому районі захворіло двоє. Так само відмічається збільшення захворюваності на сальмонельоз. Це така токсикоінфекція, яка пов'язана із прогріхами харчування і власне, організації харчування. На жаль, був залучений також один заклад у Тисменницькому районі. Власне, із 5 групових осередків сальмонельозу в області був такий осередок і в Тисменницькому районі. Зросла захворюваність і в дорослому віці на гострі кишкові захворювання, досить суттєво, 147 проти 81, хоча цей показник нижчий від обласного. Захворюваність в дорослому віці зросла і на кашлюк на 15 випадків. І що досить неприємно, що зростає, турбує зростання захворюваності на педикульоз і коросту, як в дитячому віці, так і в дорослому. В дорослому віці цей показник становить 30,4 проти 8,3 в минулому році, ну, в 2015 році. І показник корости 35 проти 22. Що б ви порекомендували населенню для того, щоб берегти своє здоров'я і уникати захворювань? Ну, які рекомендації? Людина, яка нехтує елементарними правилами власного здоров'я, рано чи пізно буде витрачати значні кошти на відновлення цього здоров'я. Які основні рекомендації? Ну, по-перше, треба зберігати помірність у харчуванні. Наші свята безкінечні, наші, ми так любимо всіх приймати гостей, нікого не образити. Звичайно, мусить бути режим харчування. Обов'язково треба снідати, обов'язково вживати чисту воду. Вживання води – це є обов'язковий елемент. Це мається на увазі не кава, не чай, не соки. Це є суто чиста вода, яка дійсно відповідає вимогам стандарту. Зранку треба пити, як мінімум, ну, дві склянки або хоча б одну, і на протязі дня обов'язково так само. Звичайно, харчування має бути різноманітним. В нас такий регіон, що ми маємо можливість вирощувати овочі. Овочі, фрукти обов'язково. Так само обов'язково уникати, боротися з шкідливими звичками, не палити, обмежити вживання алкоголю, більше рухатися. Обов'язково треба робити зарядку. Це, що нас виховують у школі, в садочку, це треба обов'язково собі взяти в звичку і в дорослому віці також. У нас зараз є і досить є багато свідомих людей, які зараз займаються і фітнесом, і пілатес є, і йога є в дорослому віці. Тому що наскільки ми бачимо, що яка проблема є серед людей старшого віку, із суглобами величезні проблеми, із хребтом, із грижами. Ну, тобто це так само є інша тема, можливо, для розмови, але от, власне, заняття спортом,
і пропагування його в Україні обов'язкове. У нас найбільше так більше футбол. Найбільше в нас так пропагується, і от хлопчики в основному цим займаються. А дівчатка, так, ну, заняття танцями не завжди це є по кишені, хоча це дуже гарний вид. Але зарядка, я думаю, доступна всім. І просто себе треба налаштувати це. Ну і що ще? Не стримувати емоцій, бути оптимістом. Тому що стреси в нас так само йдуть в етіології всіх захворювань. Я бажаю всім дбати про своє здоров'я. Казав колись Сократ, здоров'я не все, але все без здоров'я – ніщо. Я вам дуже дякую за інформацію. Вам нагадую, що Валентина Левицька сьогодні була гостем нашої студії. Отже, пам'ятайте, що здоровий спосіб життя, спорт і харчування є запорукою здоров'я. Дякую за те, що були з нами. Залишайтеся на телеканалі «Тисмениця».